Вийшла дівча лучками, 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 несла фарту з ручками, ручками, з ручками, з ручками, зрітив її парубок, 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 покаж дівча заробок, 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 заробок. Часово потрясло, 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 показало, що несло, що несло, що несло, що несло, несу грушки і ябка, ябка, і ябка, і ябка, для парубків забавка, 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 забавка. Трушечку, трушечку, дам я йому грушечку, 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 того люблю сердушком, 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 дам я йому спартушком, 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 спартушком. Чия я, вийдеш ти, то й вийду я.